пережити передвиборчу агітацію, з гумором франківець Богдан Савлюк створив нову серію теплих іграшок «Обідранці». У ній 10 фігурок із полімерної глини, що символізують кандидатів у президенти. Щоправда, вони не в розкішних костюмах, а збідовані та в полатаному одязі. У суто чоловічій компанії одна жіноча фігурка – баби Юлі з косою. Ця іграшка стала першою у колекції. Старенька пенсіонерка. Баба Юля, яка має там 1500 пенсій і одну корову. І щоб якось вижити в цьому несправедливому світі, вона продає сир та молоко, але як в нас в державі стихійна торгівля заборонена, то вона залишається часто без копійки. Нова серія – це якби намагання урівняти владу та народ. Політиків, власне. Тому що багато хто з них позиціонує себе як народними. Ось я. Так трошки подумавши, пофантазувавши, уявив, як би політикани виглядали, якби були справді з народу. За словами автора, всі персонажі вигадані, проте частково таки нагадують українських політиків, як от маріонетковий клоун Володя. Володя – ідеаліст. Ось він вірить в те, що його гумор краще за будь-яку медичну та економічну реформу продовжує життя. А війна, сепаратисти, руський мір – то все суєта, суєт. Обідранці без язика та зубів, щоб не могли роздавати обіцянки – такий задум автора. А ще ці фігурки – перші у творчості Богдана без посмішок. Та попри це вони покликані таки викликати сміх, мовляв, з гумором під час виборів простіше. Зараз повсюди, от, де ми не ходимо, чи в інфопросторі, в інтернет-просторі, ми всюди бачимо цю політику. Тобто воно набридає, воно на нас зависає. Всюди оцей такий тиск їхній, ну і він це і фактично така гумористична серія, як захист психіки від цього всього навалу інформації політичної. Створював цю колекцію Богдан не для продажу, бо сумнівався, що хтось захоче мати вдома іграшкового політика. Та якщо у когось все ж виникне таке бажання, то ціну за фігурку встановить на рівні мінімальної пенсії. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.